Технічною перемогою конотопського «Локомотива» завершилась першість Сумської області з футболу. Останній цього сезону матч мав відбутися у Конотопі між «Локомотивом» і футбольним клубом «Рогинці». Команда з Ромичини вдруге у сезоні не виїхала на гру, тим самим подарувавши залізничникам технічну перемогу. Таким чином, саме конотопчани стали переможцями першості. В наступному сезоні повинні стартувати у вищій обласній лізі. Срібло у футбольного клубу «Трасянець», з бронзою закінчили сезон футболісти з Краснопільського «Яворо».